світові арени. Щось на нас, ну, я мрію завжди зробити так, створити, щоб в мене мої вихованці добилися світові, щоб вони наш прапор України майорів на світовому рівні. Саме такі амбітні цілі ставить перед своїми бійцями старший тренер спортивного клубу «Воїн» Андрій Зінчук. З 2014 року хлопці тут займаються змішаними єдиноборствами і показують гідні результати навіть на міжнародному рівні. Особливістю є те, що заняття у клубі – унікальна можливість для кожного з юнаків реалізувати себе. Адже всі заняття проводяться безкоштовно. Поїздки на збори та змагання оплачують меценати. Останнє високе досягнення волинських воїнів – Кубок України з бойового самбо. Нашу збірну представляли вихованці клубів «Воїн» та «Прайд». В результаті і вибороли перше командне місце в номінації «Молодші юнаки». А зараз ми їздили на Кубок України з бойового самбо, яке відбувається в місті Києві. Воно відбувалося серед дітей, юнаків і юніорів. От. Ми там посіли перше командне місце загальне. Так як ми здобули перше командне серед юніорів, друге командне серед юнаків і третє командне серед дітей. Спортсмену Максиму Чайковському вдалося достроково перемогти суперника. Таким досягненням хлопець завдячує тренерам, які вміють знайти підхід до кожного. Ми були на Кубку України з бойового самбо і в мене було 4 поєдинки. Я виграв їх досрочно. Помогли мені тренери. Вони перед змаганнями завжди нас тренують так, щоб ми виграли. Ще один володар золотої медалі Іван Пасич розповідає, що кожна перемога дається нелегко. Спочатку хлопець займався дзюдо, але тренер спортклубу «Воїн» Андрій Зінчук побачив юнака і запевнив, що у нього велике майбутнє. Відтак вже третій рік Іван невтомно вивчає бойове самбо. Чи їздив на чемпіонат України по Кубок України по бойовим самбо, я зайняв перше місце. Мені не було не дуже важко, але все одно є конкуренція яка. Ну, тренер, ну і фізичні тренування, і тренер казав, що типу, я в тебе вірю, ти все зможеш. Ще один представник клубу Денис Михальчук привіз із Києва бронзу. Хлопець розповідає, що займається винятково заради мрії, адже в майбутньому бачить себе поліцейським. Гарна фізична підготовка для такої професії на перших позиціях. Ну, я з дитинства почав захоплюватися цим видом спорту. Після закінчення ліцею на поліцейського хочу вчитися. Старший тренер Андрій Зінчук розповідає, що вихованцями неабияк пишається. Бойове самбо – новий вид спорту для волинян, а вже показують такі високі результати. Коли бачиш таких наполегливих та перспективних хлопців, продовжує тренер, виникає бажання розвивати далі й далі клуб. Тому його філії відкривають у різних населених пунктах Волині. Ми розвиваємо наші бойове самбо і зміщені єдиноборства по регіонах. Ми відкрили в Рожищах, ми відкрили в Любешові, село Деревок. Плануємо зараз відкрити в Ковелі і в Володимир-Волинському. Приємно, що на тлі спортсменів міжнародного рівня наші хлопці теж показують високі результати і гідно представляють Волинь. Відтак зичимо вихованцям спортивного клубу «Воїн» наснаги та нових перемог. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.